Своїм рішенням на сесії Калуської міської ради депутати заснували премію імені Дмитра Бахматюка. Це буде іменна премія кращому випускнику міста. Були проведені такі моніторингові різного роду дослідження, відстеження і прийшли до висновку, що таку премію дійсно варто заснувати в нашому місті в пам'ять про видатного педагога, засновника Калуської гімназії, який якраз своїм наріжним каменем у всій своїй педагогічній діяльності ставив як теж підтримку заохочення обдарованих дітей. Ініціатором створення такої премії виступив один із випускників Калуської гімназії, а зараз депутат міської ради Олег Савка. Я як випускник Калуської гімназії завдячую багато чому в житті, власне, тому педагогічному і наставницькому впливу Дмитра Михайловича Бахматюка, який вкладав дуже багато своєї життєвої сили, енергії для того, щоб переламати ті совкові радянські стереотипи. І, по суті, це результати, які має Калуська гімназія імені Дмитра Бахматюка, є в великій мірі його особистою заслугою. І сьогодні, коли його з нами вже немає, є потреба для того, щоб калушани і в майбутніх поколіннях пам'ятали про цю видатну постать, цього видатного калушанина, почесного громадянина нашого міста, заслуженого педагога. І тому виникла така ідея. Спочатку розглядалася премія в сумі 3 тисячі гривень, а після обговорення депутати все-таки збільшили цю суму до 5 тисяч. Основними критеріями для встановлення премії будуть вагомі досягнення випускників міста на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях. Навчальний заклад визначає, якщо в них є і декілька таких претендентів, вони подають декілька на розгляд міської комісії. Тоді міська комісія засідає, беручи до уваги всіх поданих претендентів, визначає їхні здобутки протягом навчального року і тоді присуджує по кількості балів, у кого є вагоміші здобутки, ну, бо хтось є переможець міського рівня, хтось обласного, хтось всеукраїнського, хтось взагалі міжнародного. От. І відповідна кількість балів там є, і тоді та людина, той випускник, який набирає найбільшу кількість балів, він буде і лауреатом. Щорічно наприкінці травня в рамках святкування Дня міста на свячі обдарованих дітей кращому випускнику вручатимуть премію імені Дмитра Бахматюка.